Ріо-де-Жанейро відновлюється після сильної повені. Лихо забрало життя щонайменше 5 осіб. Швидкість вітру досягала 110 км на годину. Стихія валила дерева і топила вулиці. Потоки води змивали автомобілі та автобуси. Постраждало багато визначних пам'яток, зокрема пляжі Іпанема і Копакабана. На фавели, розташовані на пагорбах, зійшли зсуви. Было очень трудно, мы стояли там сбоку, а вода неслась повсюду. Что тут поделаешь, это стихия. Очень жаль, потому что много людей лишилось всего. А ось такий вигляд має тепер місцева пілатес-студія. Власники переживають, що бізнес не відновити. Мы ждали, когда закончится дождь, потом увидели, что воды уже по грудь. Здание до сих пор затоплено, все потеряно, ничего не спасти, все в грязи. Минулий січень став для Ріо найспекотнішим за останні 97 років. Температура повітря досягала 42 градусів за Цельсієм. На зміну спеції прийшли сильні зливи. Влада попереджає, що дощі в регіоні триватимуть. Французьке міністерство закордонних справ звинуватило уряд Італії в необґрунтованих звинуваченнях на адресу Парижа. Воно також відкликало з Рима свого посла для консультацій. Поштовхом для цього стала зустріч заступника прем'єр-міністра Італії Луїджі Ді Майо з представниками французького протестного руху «Жовтих жилетів». Ді Майо пообіцяв їм допомогу і закликав не здаватися. Проте головний камінь спотикання – проблема міграції. Італія робить різкі заяви, оскільки незадоволена тим, що Франція критикує її за відмову приймати судна з мігрантами, що прибувають до її портів. І при цьому сама відправляє назад біженців, які потрапляють на її територію з Італії. Ситуацію прокоментував міністр внутрішніх справ Маттео Сальвіні. Последние два года на итальяно-французской границе французское правительство, которое постоянно учит нас щедрости и гостеприимству, отказало во въезде 60 тысячам мигрантов, включая женщин и детей. Оно оставило некоторых из них ночью в лесу. Я считаю, что так цивилизованные страны не поступают. Крім того, Італія стверджує, що Франція відмовляється видавати її людей, яких Рим вважає терористами, а також на багато годин затягує митні перевірки в поїздах, що прямують з Італії. Париж називає ці заяви провокацією. На його думку, уряд Італії просто робить гучні заяви заради перемоги на майбутніх виборах до Європарламенту. Відкликання посла – безпрецедентний крок для Парижа та Рима. Таке сталося вперше з часів Другої світової війни. Країни ЄС дуже рідко відкликають своїх дипломатів. За останні роки таке бувало лише два рази. У 2016-му Греція повернула свого посла з Австрії на тлі міграційної кризи. А у 2017-му Угорщина відкликала посла з Нідерландів через різкі заяви голландської влади на адресу уряду Віктора Орбана. Печери знаменитого археологічного пам'ятника «Колиска людства» в Південно-Африканській республіці тепер може оглянути кожен турист. І для цього не потрібно спускатися під землю. Досить надіти окуляри віртуальної реальності. І починається захоплива подорож. Можливість зробити таку екскурсію з'явилася завдяки фахівцям місцевого університету і Техаського музею природи та науки ПЕРО. Мы хотели, чтобы каждый человек мог по-настоящему заглянуть в это пространство и своими глазами все увидеть. Завдяки окулярам віртуальної реальності погляду відкриваються підземні простори з печерами та вузькими лазами. Можна побачити і знамениту камеру «Висхідна зірка». Там, на глибині 12 метрів, археологи виявили рештки стародавніх людей. Крім того, кожен житель планети може безкоштовно завантажити мобільний додаток у смартфон і теж прогулятися по печерах колиски людства. Називається він «Діналеді». Фестиваль орхідей уже 24-й раз проходить у Королівських ботанічних садах Кью в Лондоні. І вперше десятки видів цих квітів привезли з Колумбії. Ця країна – друга у світі за різноманітністю орхідей. Для меня самый особенный цветок среди орхидей – это, конечно же, национальный цветок Колумбии – Катлея Трианы. Это один из самых больших, очень красочных цветов с богатой историей. У Колумбії налічуються 4 тисячі видів орхідей, причому понад 1500 можна побачити тільки в цій країні. Колумбійські орхідеї ростуть на різних висотах – і в горах, і біля морського узбережжя. Зараз існуванню цих квітів загрожує вирубування лісів і незаконна торгівля. Фахівці намагаються зберегти різноманітність орхідей. Фестиваль у садах Кью триватиме до 10 березня. Крім екскурсій, пройдуть заходи, присвячені колумбійській культурі.